Не хочу, скажи, що так буде. Отак. На кацапській козлячій мові, на кацапській козлячій мові. Чув. А я вам розкажу, де. Ви знаєте, який варіант є? Називає слов'янську мову. Та яка то слов'янська? Нема, ви на російській правите. Ви на російській мові правите. Почому ви отого гундяя поминаєте? Подивіться матерям отимом, це сихі тані, подивіться в очі. Яких дітей побивали кацапська нечі. Тепер москалем мене зробили, так? Всі обвиняють москалі. Да. Який ми є, такий і буду. Я служу Богу і людям нашим. Ми до вас не йдемо, так кого і не кричимо. А ви до нас прийшли, а чи ви мені будете розказувати. Мені дають інформацію про свідоцтво на право власності земельної ділянки і цієї будівлі. Це правда? Було таке? Да, все є. Є свідоцтво на право власності? Да. На основі чого ви на пам'ятку архітектури? Як дає знак, що пам'ятник? На культову споруду. Да. Ми робили, коли ми розписували, коли ми все робили, де ці люди були? Де? Якщо так, то я ж теж був тут, і я оцю церкву сприйняв як свою. Був би варіант самий найкращий, якби ви признали ПЦУ своєю церквою. Не на дверях стоїть. Пішли зайдіть. Зайдіть. Ось ми вам документ покажемо. Навіть не навчили вітати, так? Знаю цілий рік Христос воскрес. Воістину воскрес. Страшное чудо силы твердь, кстати же Божий, выведи на себе Аввакум и в догумании Божие. В православної церкви Московського патріархату, у православну церкву України. Ця дія, проведена перереєстрація. Я зачитую випуску з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань та релігійних організацій. Релігійна організація Благовіщенська релігійна громада православної церкви України в місті Лохвиця. Місце знаходження тут, де ми знаходимося. Керівник вибрали тоді Бігуна Всеволода. Передаємо йому всі права, передаємо йому, ми всі гуртом, ми всі разом виконали, не один я, не один Гріб і Ліза, ми всі разом, ми громада сила, один це не сила. Передаємо йому цю виписку, передаємо в разди управління, у нас ревізійна комісія тут працює, все опишеться, все, що було, що тут є зараз. Воно не повинно пропасти, нічого не повинно пропасти. У нас далі ще будуть одні збори, вибори парафіяльної ради, та, яка керуватиме цією громадою, щоб було. Будуть помилки, будемо вчитися, будемо йти крок за кроком, йти за своє. Я думаю, ми акуратно, чемно, нас вони обманули, двічі обдурили за перехід. Перехід, ми думали, мирний буде, вже ж домовились, дайте нам помолитися суботу-неділя. Помоліться, ми ж толерантні люди, ми ж стараємося. Приходимо, а тут полягали костьми. Ну для чого так обманюють? Знають, що перереєстрація, знають, що громада. На збори, скажіть, комусь не давали прийти в будинок культури на збори, давали всім, щоб прийти. Не схотіли, проігнорували. Будуть ще одні збори. Я так зрозумів, що ті кричать, хто хоче руського міра в Лохвиці. Це ті кричать, хто купує патрони, боєприпаси на російській армії для того, щоб убивати наших дітей. А тепер так, у Лохвиці загибло більше 40 сімей. Наш батюшка хоч одного відспівала церква. А ви починаєте? Російська церква. Російська. Відспівала? Хоч по одному панахиду відправили. Молимося молитву і ревізійна комісія приступає до роботи.
Для вас українці це вороги. Для вас Онуфрій Бог, для вас Гундяєв Бог. Не кричіть, будь ласка, Бог. Ні, я не кричу. Я вам кажу правду. Воно так буде. В Україні все буде українське. Руської православної церкви, так званої агентура ФСБ, її не буде. Як вам не стидно? Ніхто не відбирає. Всі, хто хоче молитися Богу, вони сюди прийдуть. А ті, хто хоче молитися РПЦ, Ануфрію і Гундяєву. Це факт, що у вашого Ануфрія, він член синоду Руської православної церкви. Тому що ваше керівництво духовне, воно не зрікається Руської православної церкви. Публічно нічого не каже, ніяк не коментує, нічого не каже. Ми молимося Богу, а не церкві. Ми Богу молимося, а не церкві. Тоді у вас нема питань. Нема питань. Він священник. У нас священник не каїв, оставте нам його Богу. Ви ж не на базарі. Так, а ви прийшли не на базар, ви прийшли не на базар. Вам гріх кричать, там гріх кричать. Так закрийте руки. На службу не йде зараз. Вас не йде? Не переживайте, ягатів окоп російський, там, де Росія відвалила нашу пам'ять. І передайте усім, церква – це те, що вони будуть іти захищати, від останнього, через що ці люди отут зараз стоять. Тому я дуже прошу всіх до толерантності закликаються. І 25 числа в нашій розмові ми зустрінемося. І зараз, можливо, треба буде порадитися, як нам зберегти, щоб цю церкву ми могли відстояти, щоб вони звідси пішли, тому що розмовляти з ними вже жодного сенсу немає. Нам треба своє робити. Ми на своїй землі, хлопці отам не бояться, і ми тут маємо їм допомагати. Пропозиція у цього Михайла була. Зректися Руської церкви. Ми не прийшли. Ми що відповідь? Ми зліклися її. На днях Кирил що видав? Календар? Так спитайте Кирила, чи ви прийшли до батьків? Ви там підпорядковуєте зараз. Ні, я підпорядковуюся Онуфрію. Онуфрію. Кирил що видав? Так запитайте Кирила, чого ви прийшли до нас? Ви маєте свою пасту, от із нею моліться. Не трогайте нашу пасту. Я не підробляв, мені які дали послання. Ви бачили, я маю оригінальну пасту. Ви знаєте, які мені дали послання. Я маю оригінальну пасту, які мене є. А ви підробляли. Я не підробляю. Викинули. Вам показати ваші оригінальні статути. Іменно це їм показати. Є усі документи. Давайте нормально балакати, не треба кричати. Я такий же самий громадянин України, як і ти. І благословен плечева твоєго, як поспався родила, якщо душа жив, на уроні це діла радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Thank you.
А що він українських воїнів не питали? А чого потім заносять це, тут печатають? А його ніхто не... Заносять по одній простій причині, те, що дозволили. Знаєте, від того моменту, чому почали заносити в каплицю? Це, я вам що хочу сказати. Це... Ви знаєте, відколи почали? Скількох воїнів не пустили в каплицю, перед нами закрили. Хорошо, я согласна. Починаючи... Просити не треба, каплиця для всіх, то ще... Ну так її ж треба охороняти. На чого ви сьогодні? Куди сядь? Сядь, сказала. Понимаєш, присядь, все. Ну так що, через нього переступати? Повезимо. А що ви робите? На чого це робите? Йо приступ. Ну так ви хочете? Йо приступ. Ну так вийдіть із мене. Куди я вийду? Він зараз упаде. Боже. Швидкі називайте. Де ви живете? Ви в Україні чи де ви живете? Швидку викликати? Що? Швидку викликати? Воно пройде, хай посіє. Швидку, це воно все спеціально робиться. Швидку. Пролічать його. Ви що? Прокапи. Його 12. Його 12. Люди виходять. Люди виходять випусті. Це все спеціально все робиться. Винесіть людині погано, давайте винесемо. Все спеціально. Так я розумію, так треба допомогти. От мені подобається ваше. Людина справді хвора, а ви шукаєте, що це він придумує. Ні, так ми на порозі оце вважати. Ви що говорите? Ви хоч тільки думаєте. Ну вийдіть, до лавочки є. Де холодно? Чого йшли сюди, якщо холодно? В церкву йшли, в свою, в рідну. В рідну? Так. Я думав, що це не рідна ваша. Прихожані... УПЦ Московського патріархату по сигналу тривоги заблокували придбанник в храм в Лохвицький і перешкоджають ревізійній комісії виконувати свою роботу. Ага. Опис того майна, що ще залишився там. Ага. Їх лише не більше 15 людей, з них чоловічої статі 5 людей, два представника кліру Московського патріархату. Вони втягують нас в якісь дискусії про те, що вони ніяка не московська церква, що Ануфрій начебто не є членом Синоду Руської Православної Церкви. Тобто вони відмовляються обговорювати те, що вони займають чуже приміщення. Приміщення Благовіщенської церкви, яка належить всій громаді Лохвичини. Ясно. Дякую. Цей вхід, Петре, був закритий ці місяці, що клір Московського патріархату тримає тут оборону. Угу. Вони людей запускають через чорний вхід, через броньовані двері, на яких обично стоїть варта. Угу. От, сьогодні варта трохи пропустила момент, і звичайні лохвичани змогли попасти на територію храму, де всі лохвичани хрестилися, одружувалися, там таке інше. Mm-hmm. От. Але ці кажуть, що це їх, оцих 15 осіб, церкви. Mm-hmm. Вони не визнають акт державної реєстрації і так скептично відносяться до законів України. До речі, вони вже подавали кілька разів в суди, їх позови відмітали. Зараз вони подали на обласну військову адміністрацію. І ще вони, триває суд? Він навіть не розпочався. Вони просто подали, суд розглядає, чи прийме він його, чи ні. Я зрозумів. Вони будуть судитися з державою України. Хай судяться. Хтось сказав? Попросити. Я ж тобі сказав, сховай апарат. А чого не можна? Я маю право в громадському місці знімати. Конституцію України. Ну, я добре знаю, чого знімаєш. Ти мені до попередиш, що ти мене знімаєш. Так, я фіксую правопорушення. Де, яке? Хто тебе правопорушує? Я думаю, що тут правопорушення. Хто правопорушує? Ви мене якомусь правосуд. Конституцію почитай. Добре, я Конституцію почитай, не знімай. Я фіксую понятно? Правопорушення, ще раз кажу. Відбувається виконання рішення зборів громади Благовіщенської релігійної громади, які відбулися 4 травня у будинку культури, де було
присутні 325 чоловік, які проголосували за перехід Благовіщенської громади з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. І зараз йде, да, певне тертя, але все йде мирно, спокійно, поки що. Думаю, що воно так завершиться, і люди зрозуміють, що ми хочемо нашу українську церкву. Вони попросили церкву, яка там в сторону Яхників, де колись була вона, це приміщення взяти для того, щоб вони відкрили там маленький цей будинок. А, і ту ж саму капличку, яка знаходиться на Благовіщенській церкві, цвинтарі. І та капличка, що знаходиться у Лохвицькій центральній районній лікарні. Оце вони три каплички, які вони пообіцяли, що вони будуть там проводити свою службу, а цю церкву передадуть згідно рішення цього, що було збору. Але це було порушення, і тоді вже пішли... Вони не дотримувались вимог? Судові, вроді, на суд вони подали, але рішення до цього часу судового немає. Ніяко, абсолютно. Суди не приймають їхні заяви. Зараз знаходжуся у Благовіщенській церкві усередині. І саме тут частина громади розділилася на дві половини. Ми чекали з 14-го року, коли Товстяк зважить на війну в країні, зважить на громади, зважить на загиблих хлопців наших і перейде, і стане на бік українського народу. Якщо в нього не вистачає громадянина клепки, стать на бік української держави. Маточку уваги. Мета це... Церква, послухайте, яка є філією Московського патріархату. Ви прибрали приставку МП, але ви не відірвані від Московської церкви. Щоб ви не казали, щоб ви не показували нам, немає воля українського народу, переважної частини, не отих малоросів. В Україні повинна бути Православна церква України. Сьогодні ми святкуємо свято на День Святого Миколая, який був
чудотвореця. І сьогодні дійсно він для вас вершить чудо. Сьогодні, можна не рахуючи вчорашній день, тут пролунала молитва на рідній мові. Будемо просити Господа, щоб дав мудрості і врозумів кожного, хто бажає нам зла. Зараз помолимося за воїнів із України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости до провини наші, які ми прощаємо провинувачам нашим, і не зведи нас у свою посаду, Господи наш, і Богу. Богородице і Моравице, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, А з якою метою? Український церкв? А ви, я вас тут не бачив ніколи раніше. Ви приїжджали раніше? Тільки те приємніше, що український воїн. От і як ви думаєте, за заводське? Воно то фотографірує. Воно знімає відео. Ще й по телефоні побачите. Побачите. Я думаю, що дочекаємося в Чорнолицьку. І в заводі. У нас буде свято. Дякую. В інтернеті вже є. Да. Он поля вибивали. Знімали, брат, кажете, вже в інтернеті. Да, да, да. А можна тут подивитися чи ні? Йдіть, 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 а не можна? Можна, да? Да. Ну, можна подивитися, можна, да? Треба. Так. А що ти не можеш? Зачистили під чисту. Я же ж інвентаризацію, перепис зробили. Зараз прийдеться все купляти. Богослужіння провести зараз, щоб літургію до причастя, до сповіді, неможливо, бо мені прийдеться брати з тої церкви возити, а це не вихід. Не в тому, знаєте, помпезні, що велика, може бути все в золоті, але як заходити до неї, і всередині щось там така важкість, вона може бути в золоті, в брилянтах. Ну, коли заходити з якимось таким ось... Осад, ну, залишається? Осад неприємний, так? Так. Знаєте, хай Боженька все управить, але то, що вони... просто гей-чисто все забрали, ну це воно має завжди лишатися в церкві в будь-якому випадку. Зараз батюшка нам покаже те, що ми давно хотіли побачити. Тут буде дуже цікаво. От покажу, не то, що я цей, бо ми все відео фіксували. Фіксували. Що? Ходіть, свята є святих. Давайте, давайте, я спаю. Тут. Ага, зараз, вибачте, бо цією рукою маю привести. Ну, це вже хрест, мій Євангелія моя. Ага. Мало би бути все для богослужіння. Угу. От нема ні чаші, ні дискоса, ну нічого немає для богослужіння. Прийдеться
нічого, це вже не найбільше. Дальше, дальше. Це, бо тут саме цікаво, що храм на дві частини, двох престольних. Бо в православній церкві, от що не дозволяється, якщо служити дві літургії, на одному престолі не можна. Розумієте? А тут, якщо, наприклад, два престоли, зараз покажу, що може служитися літургія, наприклад, два рази в день. Наприклад, один священник відслужив, наприклад, я взагалі в загальному кажу, може на майбутнє так і буде, воно так має бути. На одну годину, наприклад, на восьму відслужилося тут зранку, а потім на десяту можуть і там служити. Розумієте? Це добре. Це і дуже добре. Це другий храм Миколая. Ну тут теж нічого нема. Вони все позабирали, бачите. Просто те, що треба, то оце що лишилось. Оце якраз вхід отлив. Але саме цікавіше, знаєте, що я замітив? Бо я де був по наших храмах. Оце мені вже смішно. Я сьогодні де не пішов. Я не знаю, то так по-московськи, що замки на кожній скринці. Чи вони так бояться, що точно хтось є, чи що? Мені аж смішно вчора стало, каже, ми як заходимо до храму, якраз біля третєї школи. Каже, та діти відкривають і заглядають, що там є. Ти каже, та хай заглядає. Я обійшов, всюди замки, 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 замки. Значить, якийсь страх є. Сьогодні в цьому храмі перемогла Україна. Ми почули молитву українською мовою, ми почули в молитві за армію, за державу. Так, було вчора трішки в нас такі протистояння, і я чув молитву тих людей. Я не почув там молитви за наших воїнів, за нашу Україну, я нічого не почув. Запрошую всіх на святкування Різдва Христового 25 числа, 25 грудня. Годину додатково я ще оголошу, в якій годині буде починатися богослужіння тут в храмі Благовіщення. І після Благовіщенського храму буде служитися і літургія буде служитися і біля третьої школи.